За період роботи підприємства з 65-го року при об'єднанні з компанією «Дюна» ми її повністю реформували. Коли ми прийшли на цю фабрику, то тут були величайші приміщення на той час для нас. Осягнути їх було неможливо психологічно. Але з часом ми крок за кроком фабрику розвивали, інвестували. Фабрика повністю сучасна, ефективна, нова. Створення шкарпетки надзвичайно складний. Приблизно 3-4 дні на повний цикл виготовлення однієї шкарпетки. Цей процес, перш за все, починається з перевірки сировини. Ми маємо свою акредитовану лабораторію, яка провіряє і передає її вже далі у виробництво в цех. Наше підприємство складається, перш за все, це є в'язальна дільниця, де відв'язуються вироби. Швейна дільниця, де відбувається зашив миска або пошив колготки. Випускна дільниця. Спочатку вироби проходять парову обробку на формувальних машинах під високим тиском і при високих температурах від 130 до 160 градусів. Пакувальна випускна дільниця. Прошивається етикеточка, пакуються в кульки, в короба і відправляється на склад готової продукції. Маємо можливість виготовляти всю розмірну шкалу, починаючи від малесеньких шкарпет 8-го розміру, навіть 6-й, і до максимального чоловічого великого розміру. У нас є свій відділ розробок, свої художники, дизайнери і майстри відповідного рівня, які розробляють усі моделі самостійно. Двічі на рік оновлюємо стабільно. Це є колекції весна-літо і осінь-зима. Ну і маємо лімітовані колекції. У нас є присутня наші колекції ліцензійні вироби Warner Brothers. І ми зараз плануємо на весна-літо ще анімаційний фільм «Мавка» залучити. Тобто це досить цікава буде така колекція, досить цікаві яскраві принти. Патріотична лінійка присутня, так само в колекції. Ми над нею дуже-дуже ніжно і трепетно до того віднеслися. У мене, наприклад, чоловік сам військовий. І він дуже був такий здивований, коли повернувся після поранення. І я йому подарувала ті шкарпетки, де моє серце б'ється в ритмі ЗСУ. Він був дуже зворушений. Цьогоріч плануємо повністю модернізувати усі цехи. В планах є ще докупляти в'язальні автомати для того, щоб оновити свій парк. Ну, рости ми взагалі плануємо дуже інтенсивно і широко розповсюджуватись по всій території України. Є 62 магазини на даний момент. Всі активно працюють. Ми практикуємо розширювати мережу в торгових центрах. За цей рік останній ми відкрили десь понад 25 торгових точок. Додатковий навіть асортимент трикотаж під торговою маркою «Дюна» і будемо розширюватися в цьому плані.
найбільший скарб нашого підприємства – це люди. Люди, які творять, які перемагають, які мріють за те, щоб наше підприємство не просто існувало, а було найкраще підприємство. Плани на майбутнє – це перемога України, в першу чергу. Це основні плани на майбутнє. А все інше – розвиток компанії, бренду, якість.